Те, що хворим необхідно сьогодні, держава може надати лише післязавтра. В Європейський день муковісцидозу, нагадаю, батьки пацієнтів із рідкісним захворюванням вийшли на мітинг під стіни Дніпровської обласної державної адміністрації. Прохали одного – ліків для хворих на муковісцидоз. Влітку 2015 року держава внесла життєво необхідний препарат – пульмозім до переліку тих, якими зобов'язується забезпечити пацієнтів. Однак уже закінчується 16-й, а медикаментів досі немає. У Дніпропетровській області хворих на муковісцидоз майже 80, і зараз вони отримують препарат лише за допомогою благодійних фондів. Трохи підтримує місто, трохи область. Однак бюрократичний апарат не бере у розрахунок, що пульмозім треба приймати кожного дня без перерви, і чекати на нього неможливо. Діти помирають у 12-14 років. Чиновники області заспокоюють. Незважаючи на перебої у поставках, держава забезпечить хворих майже повністю. Якщо грошей, яка виділить влада країни, не вистачить на всіх, то допоможуть посадовці Дніпропетровщини. Ліки будуть у будь-якому випадку, але не гарантовано, що вчасно. Внесен в міжнародний протокол препарат пульмозім, так називаємий. И в этом году впервые министерство внесло его тоже в пакет препаратов, которые должны закупаться за бюджетные деньги в той же самой программе. И мы сделали заявку в этом году, летом, на 3 миллиона гривен будет закупка для нашей области. Это практически 100% потребность как в крионе, так и в этом препарате пульмозиме. Поставка 2016 года, к концу года, может быть, в начале следующего года, уже будет включен этот препарат в постоянную закупку.